Тривожні реалії пандемії. За добу понад 400 смертей. Київ готується до локдауну, Ужгород протестує. Системна репресивна політика агресора. В ЮНЕСКО засудили дії Росії в окупованому Криму. Джинси з макаронами. Як законослухняні німці намагаються оминути карантинні обмеження? Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Росія не підтримала поновлення режиму тиші на сході України. Таке заявила українська сторона в тристоронній контактній групі. Напередодні відбулося чергове засідання, на якому Леонід Кравчук запропонував поновити режим припинення вогню з 1 квітня. Представники місії ОБСЄ погодилися з такою ініціативою, проте російська делегація не підтримала пропозиції. Більше того, по закінченню засідання найманці Російської Федерації здійснили низку провокацій вздовж усієї лінії розмежування, повідомили у штабі ООС. Ворожими обстрілами почалася нинішня доба на фронті. Неподалік Світлодарська і Золотого 4 окупанти відкрили вогонь із гранатометів та великокаліберних кулеметів, а поблизу Новгородського – зі стрілецької зброї. Минулої доби зафіксували 5 атак з боку противника. Втрат серед армійців немає, повідомили у штабі. Сполучені Штати стурбовані ескалацією на Донбасі. Про це заявив речник Пентагону Джон Кірбі. Він нагадав, що ескалація призвела до загибелі 4 українських військових 26 березня. Вашингтон знає про скупчення російських військ і техніки біля кордону з Україною. Про це раніше у Верховній Раді доповів головнокомандувач Збройних сил України Руслан Хомчак. Про те, що Росія систематично загострює ситуацію на лінії розмежування, йшлося і в розмові міністра закордонних справ України та держсекретаря США. Дмитро Кулеба та Ентоні Блінкен поговорили телефоном. Під час розмови український дипломат приділив окрему увагу подіям на лінії зіткнення 26 березня, коли російські окупаційні війська вбили 4 українських воїнів. Ентоні Блінкен зауважив, що Вашингтон пильно стежить за діями Росії і запевнив, США і надалі не похитно підтримують Україну. Сучасне медичне обладнання отримав один із госпіталів у районі ООС. Його привезли з Франції у рамках міжнародної ініціативи «Допомога Схід». Докладніше розкаже наш кореспондент Ігор Левинок. Майже 13 тисяч військовослужбовців на Східному фронті вже зробили щеплення від коронавірусу і вакцинація триває. Військові медики кажуть, третя хвиля пандемії не оминула й армійців. Якщо звертаються, наприклад, 30 чоловік сюди за день, то із них може бути 15-20 позитивних. Деякі дні ми можемо вакцинувати до 400 людей. 65-й військовий мобільний шпиталь у містечку Часів'яр на Донеччині. Від початку російської агресії на Донбасі заклад працює тут. Медперсонал приймав поранених з Донецького аеропорту, оборонців Дебальцевого та Світлодарської дуги. На жаль, і нині роботи у лікарів вистачає. Днями рятували сапера, якого намагався вбити ворожий снайпер в районі Шумів. Пацієнт розцінювався як важкий, стабільний. В такому ж стані ми його перевели до нас в Арі. Тут ми його стабілізували. Операційна святая святих. Тут оперували бійця. Головний хірург демонструє новинки. Спеціалізований операційний стіл, сучасний мобільний рентген-апарат. Устаткування, яке розширює можливості, а це точність діагнозу і головне – невідкладна операція. За допомогою цього апарату ми також верифікуємо місце знаходження. І куля може бути, і осколок, може бути уламок. До шпиталю обладнання потрапило як волонтерська допомога з Франції в рамках міжнародної ініціативи «Допомога Схід». Сучасне медичне обладнання, яке надасть допомогу нашим військовим лікарям оперативно та якісно проводити оперативні втручання як військовим, які беруть участь у проведенні операції об'єднаних сил, так і місцевим мешканцям, які живуть на території Донецької та Луганської області. Гуманітарний проєкт «Допомога Схід» охопив понад 40 медичних закладів на Донбасі, а це устаткування на мільйони гривень. У квітні з Франції до України надійде новий вантаж із допомогою медичного призначення, у якому медичні меблі, медичне обладнання, сути, операційні столи, рентген-апарати, наркозно-дихальні апарати та інше обладнання. З Донеччини Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Валерій Соловчук. Новини. Телеканал «Інтер».
Інженерно-саперні підрозділи ЗСУ вправлялися у майстерності неподалік адмінкордону з окупованим Кримом. За підтримки артилерії та авіації облаштували мінно-вибухові загородження, а вертолітники відпрацювали вправи зі знищення цілей умовного противника у польоті на малих висотах. За даними Генштабу, військовики такі тренування проводять дедалі частіше, готуються протидіяти можливій атаці російського морського десанту. Ведення оборони морського узбережжя передбачає в ході виконання завдань нарощування інженерних загрожень шляхом додаткового розгортання на відповідних рубежах. Тренування підрозділів, які підпорядковані командуванню Об'єднаних сил Збройних сил України та діють на півдні країни, відбувається майже щодня та щотижня. 30 країн-членів ЮНЕСКО засудили дії Росії в Криму. Окупаційна влада, зокрема, дозволяє проводити на півострові незаконні археологічні розкопки і шкідливі консерваційні роботи. Українська делегація в ЮНЕСКО також привернула увагу до нищення пам'яток всесвітньої культурної спадщини, утисків нацменшин, обмеження свободи слова і віросповідання. Чи не найбільшу стурбованість викликає системна репресивна політика агресора? За оцінками ООН, з часу захоплення півострова там викрали щонайменше 43 особи. Дипломати також засудили мілітаризацію освітніх закладів. Понад 17,5 тисяч нових випадків ковіду зафіксували в Україні минулої доби, такі дані МОЗу. І знову велика кількість смертей – 421. Одужало понад 9,5 тисяч людей. Найбільша кількість нових випадків на Одещині – 1305. Зачиняють школи та садочки. Транспорт працюватиме за спецперепустками. У Києві посилюють карантин з понеділка, 5 квітня. Діятиме він до 16-го. А в Полтаві жорсткі обмеження запровадять вже від суботи. Сьогодні там на карантинний мітинг зібралися підприємці. Власники продуктових та непродовольчих ринків вимагають дозволити їм працювати на вихідних. До того ж, кажуть, вони не отримають допомоги від уряду, адже їхнє місто не в червоній зоні. Тривають протести і в регіонах, які вже на карантинному замку. Працівникам ринку у Чернівцях пішли на поступки, дозволили торгувати. А в Ужгороді на вулиці вийшли власники закритих крамниць та ресторанів. Мар'яна Мартин, докладніше. Дозволити працювати вимагають підприємці Ужгорода під стінами обласної адміністрації. Нам теж треба жити, їсти. Може, хтось має якісь кошти, якісь, скажімо, запаси, так, але не всі тут в області. Контрабандисти, судді, прокурори, ми прості люди. На Закарпатті жорстокий локдаун в дії уже 3 тижні. Не їздить громадський транспорт, заклади харчування працюють на винос. У Наталії кафе в центрі Ужгорода. Каже, прибутки скоротилися настільки, що довелося попрощатися з персоналом. Тепер вона одна і директорка, і офіціантка, і куховарка. Був персонал, його потрібно було, на жаль, звільнити. Працюємо тільки на виніс. Убитки колосальні. У розпачі і власники магазинів розповідають, закупили товар, набрали кредитів. А як розраховуватимуться з боргами, не знають. Я навезла весняний одяг. У мене дитячий одяг. Навезла курточки. Зараз вже от потеплі, я не знаю, коли нас ще дозволять нам відкрити. Але я вклала ті кошти, і в мене ті кошти лягли мертвим грузом. Представники влади до мітингарів не вийшли. Та 5 представників до облради все ж пустили. Переговори вели за зачиненими дверима, без журналістів, мовляв, карантин. Є розпорядження голови ОДА, який чітко написав, що під час червоної зони не запускають журналістів. Однак згодом чиновники таки вийшли і до преси. Ми дійшли спільної згоди. Представники підприємців готують відповідні пропозиції до зміни до порядку карантинних обмежень, що стосується саме червоної зони. Є прохання, щоб продовжували працювати підприємці, які займаються продажем промислової групи товарів. Чергове засідання Держкомісії з надзвичайних ситуацій заплановане на 5 квітня. Тож до цього часу підприємцям точно доведеться зачекати. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал «Інтер», Закарпатська область. Постанова Кабміну про фіксовану ціну на газ сьогодні втратила чинність.
Проте більшість компаній-постачальників збережуть тариф у межах 7 гривень за кубометр. Ціни є на сайтах компаній, які постачають блакитне паливо. Кілька з них встановили дещо нижчу ціну – 6,70, натомість деякі постачальники підвищили вартість на кілька гривень. Нагадаю, раніше уряд обмежив ціни на газ для населення протягом лютого-березня на рівні 6 гривень 99 копійок за кубометр. На заслужений відпочинок у 60 від сьогодні підвищується вік виходу на пенсію. Це остаточний етап збільшення згідно з законом. Пенсійний вік для жінок почали підвищувати ще 2011-го. Водночас, щоб вийти на заслужений відпочинок за віком, страховий стаж має бути не менше 28 років, як у жінок, так і у чоловіків. Для тих, у кого немає такого стажу, передбачений вихід на пенсію у 63. У Рівному невідомі зранку до ночі дзвонили в школу та перинатальний центр, поки не паралізували їхню роботу. Тамтешні працівники кажуть, це знову активізувалися колектори. Сніжана Сидорук розповість усі подробиці. За день було більше 200. Щохвилини, уявіть собі, щохвилини. Наталія Мельничук – учителька початкових класів. Днями її мобільний розривався від дзвінків та СМС. Уроки провести не можна, з колегами спілкуватись не можна, тобто навчальний процес летів шкереберть. Вони писали в особисті повідомлення мені такого погрозливого плану, смс-ки, повідомлення. Дзвонили навіть чоловіку та дитині, а ще колегам і директорці на приватні й стаціонарні телефони. Очільниця закладу каже, це ледь не зірвало навчальний процес. Освітяни запідозрили, так їх тероризують колектори. Вчитель зразу прийшла до мене і сказала, що її тероризують вже добу, і що в неї кредитів немає, і що вона нікому нічого не винна. Але людина була дуже розстроєна, тому що людина працює в школі 30 років, знана, відома людина. А це вже головна лікарка перинатального центру розповідає, як їхній заклад потерпав від колекторів. Каже, першою почала отримувати смс про борг за кредитом, про який і гадки не мала. Три доби. Цілодобово автовідповідачі, десь порядка 50 наших співробітників в постійному режимі вимагали погасити цей борг. І саме що страшне, вони заблокували цими дзвінками два робочих телефони. Сюди, у приймальне відділення, куди привозять породіль, не можна було додзвонитися кілька днів. Ти тільки кладеш трубку і зразу дзвонить телефон. Це було безперервно. Згодом з'ясувалося, роботу центру блокувала колекторська фірма через борг сина працівниці. Він нібито напозичався грошей, а віддавати не поспішає. І медики, і педагоги звернулися до поліції. Однак правоохоронці ще не встановили, хто телефонував. Це здійснювався колекторською фірмою, здійснювався психологічний тиск на оточення даної особи, яка, скажімо, брала кредит, з метою будь-якою ціною цей кредит повернути. Після перевірок, запевняють поліцейські, дзвінки від невідомих припинилися. Принаймні, в перинатальний центр та школу. А от до цього відділку поліції у Рівному майже щодня телефонують жертви колекторів. Їм радять ігнорувати подібні дзвінки і обов'язково звертатися до поліції. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Рівне. СБУ викрила шахрайську схему, за якою зловмисники фінансували російський криміналітет. Її організували кілька засуджених та їхні родичі. Вони замовляли у підприємців товари через поштового оператора з платою після одержання. Потім випитували у продавців код доступу до особистих кабінетів у електронному додатку, начебто, щоб оформити доставку. До електронних кабінетів підв'язували номери своїх банківських карток і привласнювали гроші. Далі кошти переказували на потреби організації організованих злочинних угруповувань із Росії. За попередніми даними, зловмисники поцупили понад мільйон гривень. В ООН звинуватили російських найманців у порушеннях прав людини. Йдеться про діяльність так званої ПВК Вагнера у Центральноафриканській Республіці. Фахівці ООН заявили, що отримують повідомлення про масові страти, довільні затримання, тортури, викрадення, а також напади на цивільні об'єкти і агресію проти співробітників гуманітарних організацій. Згідно з розслідуванням журналістів, групу Вагнера, ймовірно, контролює бізнесмен Євген Пригожин із близького оточення Путіна.
У Німеччині вкотре закликали припинити будівництво російського газогону «Північний потік-2». Таку думку, всупереч офіційній позиції Берліна, висловив координатор уряду з питань трансатлантичного співробітництва Петер Байер. Чиновник переконаний, що проєкт заважає оновленню співпраці між ЄС і Сполученими Штатами, адже Вашингтон виступає категорично проти газопроводу. США запровадили санкції проти компаній-учасниць будівництва і постійно моніторять ситуацію в Балтійському морі. Газогін уже завершений на 95%. Президент Франції Еммануель Макрон вкотре оголосив загальнонаціональний локдаун. Обмеження по всій країні вводять із вечора суботи, триватиме вони 4 тижні. Пересування між регіонами з несуттєвих причин заборонено. Контакти з родичами не бажані, а відходити від дому на прогулянку можна не далі, як на 10 кілометрів. Школи не працюватимуть, а студенти вишів можуть відвідувати заняття в аудиторіях раз на тиждень. Щеплення у Франції понад 8 мільйонів мешканців. Здебільшого це медпрацівники та люди, яким за 75. Модні джинси та макарони із твердих сортів пшениці на сусідніх полицях. Оминути карантинні обмеження намагаються не лише в Україні, а й у слухняній Німеччині. До яких хитрощів вдаються німецькі підприємці, щоб працювати попри локдаун, розкаже Тетяна Лугунова. Футболки, джинси, сукні, а поруч туалетний папір, олія і макарони. Увесь цей асортимент нині можна придбати в одному з магазинів баварського містечка Фраюнг. Його власник, який раніше продавав виключно модний одяг, тепер пропонує товари першої необхідності, щоб у такий спосіб обійти карантинні обмеження і врятувати заклад від банкрутства. Скажу чесно, я не знаю, де брати гроші. Ми не продали зимові речі, а вже надходить весняна колекція, яку треба оплатити. Це єдиний спосіб рятувати бізнес. Щоб відкритися попри локдаун, пан Кремсрайтер змінив назву магазину на туалетний папір та мода, а більшу частину полиць віддав під вино, джеми та шампуні. Моя концепція полягає в тому, що продукти і товари першої необхідності займають більшу частину магазину, приблизно 60% від усієї площі. Мешканці містечка креативність пана Кремсрайтера оцінили. Ідея просто супер. Одразу видно, що він зробив усе можливе, аби знову працювати. Хто сказав, що модний одяг і макарони не можна поєднувати? Правильно зробив. Яка різниця, де купувати, в супермаркеті чи у магазині одягу? А от місцева влада різницю побачила. Креативного бізнесмена вже запросили на розмову. Нам загрожує штраф і навіть закриття. Зараз органи влади аналізують, чи суперечить наша концепція закону. Ми теж найняли хорошого адвоката. Побачимо, чим закінчиться ця юридична тяганина. До закриття пан Кремсрайтер морально готовий і вже обмірковує запасний план, який допоможе йому обійти карантин. Чи дозволяти роботу магазинів, де продають товари не першої необхідності, вирішує кожна окрема німецька земля, залежно від епідемічної ситуації в регіоні. У Берліні, наприклад, торгові центри працюють. Але похід на шопінг – це справжня морока. Правила постійно змінюються. Раніше треба було реєструватися на сайті магазину та обирати день і час візиту. Тепер на вході до крамниць перевіряють свіжий негативний тест на коронавірус. Тетяна Лугунович, Слав Фролов. Лов німецьке бюро телеканалу Інтер. На Кубі хочуть імунізувати все населення до кінця року препаратом власного виробництва. Наразі дві вакцини – Субрана та Абдала – проходять останню фазу тестування. Нею зацікавились Іран, Венесуела, Мексика і Ямайка. На власні ресурси Куба покладається через ембарго Сполучених Штатів. Водночас рівень захворюваності на острові – один із найнижчих у світі. Наша держава економить гроші. Приблизно мільйони доларів, якщо враховувати успішні результати тестування вакцин. Але, зважаючи на ембарго і економічну ситуацію в країні, нам не вдалося б досягти таких успіхів, якби ми не почали розвивати фармацевтичну галузь ще 35 років тому. Випадки тромбозу у пацієнтів не пов'язані з вакциною AstraZeneca. У науковому комітеті Європейського агентства з лікарських засобів не змінили своєї думки. Фахівці залучили
залучили зовнішніх експертів, щоб розслідувати рідкісні випадки ускладнення кровообігу. Ризик 1 на 100 000 людей, молодших за 60 років. І поки що немає доказів, що тромбоз пов'язаний саме із препаратом. Невідомі і конкретні чинники, які можуть спричинити побічну реакцію. В американській компанії Pfizer заявили, що їхня вакцина ефективна для дітей 12-15 років. Випробування провели серед понад 2000 підлітків у Штатах. Звіт про перші результати подадуть регуляторам у США та Євросоюзі для затвердження препарату. Водночас, за даними Центру контролю хвороб, ризик важкого перебігу у дітей невеликий. У деяких країнах, наприклад, у Великій Британії, щепити їх поки що не планують. Нашої з вами допомоги потребує Олександра Брайловська з Одеси. Практично все своє життя дівчинка бореться з важкою недугою – нейробластомою. Ця дитина – єдина у світі, хто вижив після 5-го рецидиву онкозахворювання. Врятувати життя Саші може новий закордонний препарат, але коштує таке лікування понад 350 тисяч євро. Таких грошей родина не має. Я бы хотела отрастить волосы, пойти, наверное, куда-нибудь на киностудию, хочу в кино сниматься. У свої 13 Саша має багато планів на майбутнє та чималий досвід лікування від онкології. Позаду високодозова хіміотерапія, 48 хімій і 2 важкі операції та з десяток дрібних. Однак недуга не відступає. Нейробластома 4-ї стадії. За цей час у неї було 5 повторів або рецидивів нейробластоми. Лікування таких пацієнтів надзвичайно важке, агресивне. Хіміотерапія, операції, променева терапія. Усе почалося 2009-го, коли Саші було лише 1,5 роки. Мама помітила на лобі донечки шишку та подумала, що дитина просто вдарилася. Врач сказав, що дермоїдна кіста, нічого страшного, діток такий буває. Вона розсосеться 3 роки. Спустя місяць вона зовсім розсосалася, увеличилась. Нескінченні аналізи, зміна лікарів, консиліуми і дівчинці поставили діагноз онкологія, з яким вона бореться вже 12 років. Пухлина дає про себе знати кожні 6-9 місяців, і тоді Саша повертається до столичного онкоцентру. Зразу б'ють по костям. Нос, ножки, плечики, спинка боліть. Вона плохо починає ходити, починається підніматися температура. Зразу б'ємо тривогу, їдемо робити обслід, КТ, МРТ, ПЕТ-КТ, здаємо онкомаркери, дуже важливі. Ліки для Саші існують в Америці та Європі. Вже 2 роки використовують препарат, який допомагає онкохворим на останніх стадіях. Це препарат нового покоління, спеціально розроблені антитіла проти цієї пухлини. Він показав надзвичайно добрі результати. І багато пацієнтів 4-ї стадії високого ризику почали виживати в світі. У фінансуванні препарату держави Олександрі відмовили, тож кошти рідні збирають самотужки. Лише на перший блок лікування потрібно 2,5 мільйона гривень. Наразі не зібрано і половини. Тому поки організму Саші допомагають хімією, вона підтримує інших дітей у стінах лікарні. Просто стараюсь підбадрювати, розлікати немножко, може бути, як-то стараюсь щось зробити. Тому що є діти, які сидять, як кислі лимони. Дівчинка вірить, що з допомогою небайдужих їй нарешті вдасться покинути стіни палати і зустріти свій 14-й день народження, як і мріє, влітку біля моря. Анастасія Старовойт, Геннадія Нікієнко, новини, телеканал «Інтер». Допомогти Саші можете і ви. Для дівчинки важлива кожна гривня. Усі необхідні реквізити ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті. Подробності у її розділі «Ми допомагаємо». Не будьмо байдужими. Венецію закрили для круїзних лайнерів. Довгоочікувану заборону схвалив уряд Італії. Великі судна зможуть заходити у сусідній порт Маргера. Адміністрація Північного Адріатичного моря має розробити план будівництва там нових причалів. Заборонити суднам заходити у Венеційську лагуну давно вимагали місцеві жителі. Вони кажуть, це не лише допоможе зберегти культурні пам'ятки і загальну чистоту довкілля, а й запобігатиме аваріям, які не раз ставалися у протоках.
В американській столиці зацвіла сакура. Місцеві жителі збираються біля монумента Вашингтону, щоб помилуватися заквітчаним вишневим садом. Його виростили тут ще на початку минулого століття. 3000 саджанців місто подарувало Токіо на знак дружби між країнами. До пандемії в американській столиці влаштовували національний фестиваль цвітіння сакури. Цього року влада закликає людей стежити за квітуванням онлайн. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня. Дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою. До зустрічі завтра на Інтері.